Привіт, друзі, ви на каналі Алекс Ло, вітаю вас. Щиро вам вдячний за підтримку та допомогу в розвитку каналу. Всі ми знаємо, що Японія як держава і японці як люди допомагають Україні. Але як саме відбувається допомога і хто саме допомагає? Про це сьогодні й піде мова. Нещодавно мені вдалося взяти інтерв'ю у людини, яка докладає неймовірних зусиль, щоб допомагати українцям, підтримувати їх. Щоб кожен, хто потрапляє до Японії, міг відчути, що Японія – це країна з материнським серцем. Отже, будь ласка, до вашої уваги. Добрий день. Ай, нічого. Добрий день. Хотів би попросити сенсея представитися і трішки розповісти про себе. Я представляю Український центр взаємодії з психічним здоров'ям, центр спілкування та допомоги Хімаварі, який знаходиться в Токіо, на Шібуя. Я його керівник Маріко Укіо. Психологічна підтримка українців, які живуть в Японії. Також ми допомагаємо різними, не тільки психологічно, а і різну допомогу, яка потрібна українцям. Шукаємо школи, квартири, заповнюємо різні бланки, тобто різна допомога, яка включає не тільки психологічну, а різну. Всіх зараз в Японії 2500. За 2 роки ми зробили понад 150 різних заходів на підтримку українців і українців. Також ми надаємо підтримку дітям і людям в Україні. А, в Україні. В тому році була програма «Підтримка, зігріємо Україну». Ми відправляли бокси з теплими речами, їжею в Україну. В цьому році ми підтримуємо також. Більше 2000 людей отримали допомогу в Україні. Скажіть, будь ласка, як взагалі організувався цей центр? Чи він був? Волонтери, які займаються своєю волонтерською справою під час основної роботи. Я так відчула, що українці, які приїхали в Японію, це жінки з дітьми, яким було дуже некомфортно в Японії, бо це нова країна, і я захотіла їм допомогти з їхніми проблемами. Також приїхали люди, в яких травма від війни, і їм теж була потрібна психологічна підтримка. І на базі цього в мене виникло таке почуття, що я хочу допомогти саме цим людям. Японія – це страна, країна, в якій постійно проходять то землетруси, то цунамі, то тайфуни, то ще щось. Був великий землетрус в 95-му році. І Укіо-сенсей психологічний її центр підтримував людей японців, які страждають під час лих. Звичайно, війна – це не стихійне лихо, а це набагато страшніше. Люди втрачають своїх близьких, зникають цілі міста. Але моє ноу-хау, те, що я зрозуміла після того, як підтримувала людей японців, що людям не вистачає комунікації, що комунікація між травмованими людьми – це дуже важливо. Це ноу-хау Укіо-сенсей, що людей треба об'єднувати якоюсь ідеєю і давати їм шанс на спілкування, робити ком'юніті.
Моє відчуття було таке, що я хотіла об'єднати українців, які почали приїздити в Японію від війни. Я хотіла їх об'єднати і полегшити їхні страждання підтримкою, якою я могла їм зробити. Ми в Японії це воєнним саме допомагати, це не наша спеціальна. Це спеціальний підрозділ японський урядовий, який там займається. Це дуже складно, тобто саме воєнне. Ми не можемо напряму підтримувати армію, але ми можемо допомагати воєнним в реабілітації в плані арт-терапії, психологічної допомоги. Також, наприклад, ми відправляли в Україну спальні мішки, але всі віддавали ці спальні мішки своїм родичам на війну. Офіційно ні, але ми спеціально це робимо. Але зараз в плані психологічної підтримки ми будемо арт-терапія. Всі приїхали з травмами, зі своїм болем. Навіть якщо ти не на війні, хтось із твоїх друзів, із твоєї родини зараз воює. І всім болить, чи жінки, чи дитині цього чоловіка, який на війні. Тобто підтримуючи сім'ю, дітей, знайомих, людей, навіть якщо не на війні, а просто батько зараз в Україні, надаючи допомогу сім'ї чи українцям, яким болить, бо всім болить однаково. Наш центр допомагає всім українцям. Всі українці, які приїздять в Японію, у кожного свої проблеми і свої відчуття. Від людини все залежить, і також залежало від часу прибуття в Японію. Тобто всі люди, всі це як хвилі, вони 2-3 місяці, і це все було відрізнялося. І проблема перша, людина приїздить в Японію одна, і треба її підтримати. Тобто людина, щоб не замкнулася в собі, то приїздити поодиноці, треба було, щоб з кимось комунікувала. Провести паралель також з моєю роботою, яка відбувалась після землетрусів в Японії. Змикає все місто, а половина міста нема. Людини нема з ким зв'язок підтримувати. А також українці, які залишили все вдома, приїхали в Японію, в них нема тут круга, з ким общатися. І ми робили такі івенти, запрошували людей просто на вечерю, просто щоб познайомитися з новими людьми і зробити їм новий круг спілкування. Це було дуже важливо в перші місяці початку війни. Другий степ, друга ступінь – це те, що люди приїхали, вже познайомилися з новими друзями, але життя ще вони не наладили, не зрозуміло, як жити краще в Японії, як комунікувати, бо тут інші правила поведінки, зовсім все по-іншому. І я хотіла, щоб українці нові враження, але щоб ці нові враження були позитивні, гарні враження про країну.
Щоб українці відчули, що вони в Японії не просто приїхали від війни, а щоб зробити красиву картинку, красиве життя, гарне. Наприклад, возили водовару на Ябусаме, це на коні скакати і стріляти з лука. Це було, ну, щоб це такий високий рівень, не кожен японець може собі дозволити поїхати, а сенсей це все зробила. Потім на літні канікули в аквапарк запрошували понад 100 українців, хякунінеджо, а вже зразу це перший рік війни, більше хякугодзюні, 150 чоловік було в класний аквапарк на Шінагава в Принц-готелі. Там, ну, все дуже красиво. Не просто, що ти приїхав і там їси шонігірі і п'єш з пластикових стаканчиків якусь воду, а сенсей показувала саму найкращу сторону японського життя. Ябусаме, аквапарки, Суїзокан, Тобу, зоопарк, Тобу... Добуцен. Добуцен, да. Тобто все саме таке класне. Щоб людям було цікаво теж. Початку ми познайомили українців з українцями, з японцями, робили їм друзів, знайомих. Потім показували гарні сторони Японії. І вже потім українці самі, маючи друзів, нових знайомих, розуміючи місця, в які можна поїхати самому відвідати з новими друзями, вже могли якось двигатися в іншому напрямку, щоб був позитивний восприяття Японії. Третій етап нашого знайомства українців з Японією – це те, що українці, насамперед молоді, могли зрозуміти, що навчаючись в японських університетах, отримуючи образування в Японії, можна освіту, можна жити в Японії довго і потім працювати на користь Україні, маючи знання, отримані в японських університетах. І Укіо-сенсей почала проводити івенти разом чи в японських університетах. Також четверте, те, що потрібно для українців в Японії, це робота. Тому я почала знайомити українців з великими компаніями. Японські підприємці, вони об'єднуються в групи і вже знайомлять українців з цими групами японських підприємців. Ну, наприклад, в одній групі там 400-500 компаній. Ми могли і знаходити роботу для українців, також показувати те, що зацікавленість в українських професіоналів в японських компаніях. І ми до сих пір проводимо ці знайомства, і люди отримують роботу і можуть розраховувати на довгий шлях свій в Японії. Я не дуже в курсі, як евакуюватись, але я дуже знаю, що для того, щоб приїхати в Японію, потрібен гарант. Без гаранта вас ніхто в Японію не впустить зараз. Бо раніше було одне, а зараз все дуже, навіть якісь там 2-3 місяці можна просто було приїхати в Японію в 2022-му. Це я просто від себе кажу, не маючи нікого. Але зараз гарант – це головна умова для того, щоб приїхати в Японію. Але є багато інших грантів, це я теж від себе додаю, там університети, різні програми.
Ну, як правило, в Японію хочуть приїхати люди, яким цікава Японія. Чи вони вивчають мову, чи ще щось таке. Але зараз багато можна в Фейсбуці, де там в Інстаграмі знайомитись з японцями, дружити з ними. І, можливо, вони потім стануть вашими гарантами, які зможуть зробити це документи, запросити вас в Японію підтримати. Але зі своєї практики Кіосенсей знає, що українці вони такі сором'язливі і не нав'язують свою кандидатуру там для якихось ці, ну не всі, але всі люди різні. Тобто, якщо ви хочете в Японію, комунікуйте з японцями, не соромтесь, вивчайте японську мову, знаходьте друзів, які просять в Японії, стануть вашими гарантами. Звичайно, ми дуже раді, хочемо вас зустріти. Але якщо ви зовсім не розмовляєте японською мовою, як ми можемо з вами комунікувати? Тобто вивчайте, починайте вивчати японську мову. Без мови ви не знайдете ні роботи, нічого. Але ми дуже вас чекаємо. Багато японців би хотіли, щоб українці в них працювали, чи навчались, чи ще щось. Але сенсей каже, що, будь ласка, починайте вивчати мову, якщо хочете приїхати в Японію. З цього приводу в мене таке маленьке питання, чи тому що ну, часто, так як правильно сказали, українці не зовсім до кінця знають японську мову і японську культуру. І інколи буває ну, є можливість так, знайти гарну людину, але інколи ж не знаєш насправді. І виходить, що ну, які помисли у людини. Знаходячись в Україні, на 100% сказати, що ця людина гарна чи навпаки будуть неприємності, це неможливо. Тобто, з двох сторін, так само, як і японський гарант хвилюється за те, що приїде якась непорядна людина, так само і з української сторони таке саме хвилювання. Але сенсей каже, що якщо вам хочеться в Японію, беріть гаранта, приїздіть. Але, по-перше, приходьте в Шибуя Хімаварі, скажіть нам, хто, що, гарант. Якщо у вас будь-які хвилювання, в нас було куча таких уже кейсів в допомозі і в розборі питань з двох сторін, як і погані гаранти, ну не погані, невідповідальні гаранти, і як українці теж. Тобто, по-перше, приходьте в Хімаварі, і ми вам вже можемо допомогти в питаннях, які вас будуть цікавити. Але якщо вам подобається, то відкрите своє серце, приїдьте, а потім вже будемо розмовляти. Питання, чи могли б поділитися якимись планами, цілі плани для цього центру? Так, це не мій бізнес. В мене нема ніякого бізнес-плану на майбутнє. Ми лікуємо серця і психологічна підтримка. І це для мене головне. У вас проблема чи якийсь біль, приходьте і ми його вилікуємо. Планів я не строю. На прикладі ми будемо відкривати Кокоро Гото кафе. Це буде кафе, де будуть працювати українські евакуйовані, готувати їжу, там, ну, кафе. З ранку до ночі на Аоямі це буде. Да. Але це не тільки робота для українців. Це, наприклад, ми не знаємо ще, скільки буде японський уряд підтримувати українців, надавати їм безкоштовне житло і підтримку. Але моя компанія буде знімати для людей, які будуть працювати в кафе, наприклад, квартиру, де люди можуть жити.
і вже навіть як уряд перестане підтримувати українців, в них буде житло і місце праці. І основна ціль – це, що іншим японським підприємцям і уряду ми можемо показати нашу концепцію праці кафе, що не тільки робота, а також підтримка, яку можуть надавати інші японські компанії на прикладі нашого проєкту, що можна підтримувати українців і так. Тобто це дуже глибока підтримка, не тільки робота, а це показати те, що як інші компанії можуть підтримувати українців. А так як ми не розуміємо, коли закінчиться війна, як довго це буде тривати. Але довгострокова підтримка українців, вона потрібна. І на прикладі нашого кафе ми можемо показати, як підприємці японські можуть допомагати українці, не тільки урядові програми, а й інші звичайні. На прикладі, звернути увагу на те, що українці можуть багато навчитись в інших японських компаніях. Наприклад, зараз компанія по розробці дронів звернулася до нас, і з двох сторін це українці, які почнуть працювати в цій компанії, можуть навчитись чомусь новому від японців, а потім поїхати застосовувати свої знання на користь Україні. Укіо сенсей дуже хвилюється за майбутнє наших дітей, так як люди, які навчаються, це наше майбутнє, і звичайно, в них є свої хвилювання, біль, стрес і все таке. Але зараз вони в Японії і мають шанс навчитися японській культурі, японському всьому чомусь цікавому, займатися тим, що їм подобається, і потім це принести в нашу Україну. Тобто, наскільки б вам не було складно, все рівно у вас зараз є шанс навчитись чомусь новому. І саме зараз це вам потрібно не концентруватись на своєму болі і стресі, а звернути увагу на навчання і навчитись чомусь новому. Я вірю в те, що після війни Україна буде набагато сильнішою країною, чим була до війни. Я впевнена, що українці, які зараз знаходяться в усіх куточках країни, будуть відновлювати Україну саме знаннями, які вони отримували в тих країнах, де перебувають зараз. Звичайно, незалежність вашої країни виборюють люди, які зараз воюють. Але українці по всьому світу, які живуть зараз від Франції до Америки і далі по країнах, повернуться чи будуть підтримувати Україну саме знаннями, які вони отримали, знаходячись в цих країнах зараз. Я вірю, що українці, які зараз живуть в різних куточках світу, внесуть великий внесок у відбудову України. Це ваш шанс підтримати Україну в різних частинах, з різних частинах світу. Живете, стараєтеся по різних куточках, але це все ви робите заради України. Я відчуваю вашу біль, те, що відбувається в Україні, але давайте вашу біль переробимо на навчання, да? Направимо на навчання, на те, щоб навчитись чомусь новому. Ми ніяк не можемо зупинити війну, щоб ми не могли зробити. Але ми можемо зробити щось кожен від себе. Моє відчуття, що я нічим не можу допомогти, щоб зупинити війну в Україні, але моє відчуття, що я як приглядаю
за українцями, які тут зараз, і вони для мене така Рамоно, це як скарб, який я оберігаю. Я буду продовжувати зберігати цей скарб українців, щоб підтримати вас і полегшити вашу біль і допомогти вам. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Ставте лайки, якщо вам сподобалося, підписуйтесь, коментуйте, чекаю на ваші питання, ширте друзям, буду вдячний, щасливо і до скорої зустрічі.